Привіт усім! Вітаю вас на каналі Prima Lezione. Мене звати Оля Булдіна і я вам розкажу сьогодні про чергові 5 фактів із списку 100 фактів. І сьогодні це будуть перші факти з 1 по 5. Хочу сказати, що як на мене вони трохи вже повторюються, стає якесь таке масло масляне. Ну, побачимо. Поїхали! Перший. В Італії 20 регіонів, усі вони дуже різні. Якщо ти був в одному або у двох, ти в Італії не був. Звичайно, це правда, вже не раз ми про це говорили, про відмінності. Справа навіть не у відмінності між півднем та північю Італії і центром, а дійсно у регіонах. Люди абсолютно різні, навіть у сусідніх регіонах. Я тут подумала, що не тільки Італії це стосується, а й України також. Абсолютно різні люди живуть на Закарпатті, Волині, Львівщині. Там, я не знаю, куди вже йти в центр, спускатися на південь, то люди відрізняються ще й більше. Тому, я думаю, це притаманно такий факт не тільки Італії, а й будь-якій країні у світі. Два. У кожному регіоні свій діалект. Жителі сусідніх регіонів можуть не розуміти один одного. Також про діалекти вже говорили і не раз, але я не думаю, що вони, сусідніх регіонів, жителі, от саме не зрозуміють один одного. Ні, вони зрозуміють, але не зрозуміють якихось нюансів, деталей, деяких слів. Тому що, в принципі, можна, чуючи діалект, можна, в принципі, якось його засоціювати із власною італійською мовою. А якщо ти знаєш італійську мову плюс ще один свій діалект, то якось проводити паралелі, як на мене, ще легше. Але якщо ці регіони знаходяться не по сусідству, а далеко один від одного, тоді так, це абсолютно дві різні мови. Далі, факт номер 3. Такий самий, як на мене. Регіони розбиті на комуни. Жителі комун можуть мати також свої діалекти і не розуміти сусідів. Ну, трошки по-іншому це звучить. Не комуни, а провінції. Наприклад, ми живемо у регіоні Емілія-Романія, це як області в Україні, і у провінції Реджо-Емілія, це як район, так? Тому як в Україні області розбиті на райони, тут регіони розбиті на провінції. Можете уявити, щоб в Україні жителі сусідніх районів усі мали свою якусь окрему мову, кожен район говорив по-своєму і не розумів жителів сусідніх районів. Ну, тут якось, власне, схоже і відбувається. Хоча, звичайно, мова от в нашій всій провінції Реджо-Емілія, вона усі ці діалекти, бо кожне містечко ще маленьке, кожне село має свій діалект. Але, в принципі, вони всі схожі, різниця тільки у деяких словах, можливо, у вимові деяких голосних, або у тому, як закінчуються слова, які там типовий там наголос ставиться, там більш о, десь там е, ну щось, ну в такому руслі, ви розумієте. І так само жителі сусідніх оцих районів або провінцій, вони так само зрозуміються один одного, але чим далі вони знаходяться, знову ж таки, тим будуть більш відрізнятися їх діалекти і меншим буде розуміння. Факт номер 4, сумний факт. Близько 80% бізнесів Сицилії, Калабрії та Кампанії платять данину мафії. Мафія в Італії дійсно є, я з нею не знайома, взагалі про це нічого не знаю, абсолютно про це явище, нічого. Тому попитала у своїх знайомих друзів, що вони думають про цей факт, італійці, вони мені сказали таке. Дійсно, це так, платять, але вони не впевнені щодо відсотків. Можливо, відсотки менші, можливо, більші, але явище існує. Зараз відбувається така ситуація, що багато людей із півдня Італії переїжджає на північ. Останнім часом у нас тут збільшилася кількість саме південних італійців, які переїжджають на постійно сюди. Місцеві не дуже цьому раді, саме через ось ці всі причини. І десь місяць назад так нам розповідали, що у сусідньому містечку Сант-Іларіо було заарештовано щось 70-80 членів мафіозного угрупування, які займалися там своєю діяльністю. Це все, що пов'язане з проституцією, наркотиками і от всіма такими іншими брудними речами.
Тому, на жаль, таке явище існує. Це велика трагедія для Італії, яку не відчуваємо ми тут, але на півдні від цього дійсно люди страждають, цілі сім'ї. Ну і останній, також невеселий факт, але що поробиш, життя воно таке різне, таке воно у нас. В Італії немає дитячих будинків. І це неправда, на жаль, в Італії є дитячі будинки. Їх просто не так багато, і, можливо, не всі про це знають. Вони називаються орфанотрофі, або в однині орфанотрофіо, або каза фамілія. Я заходила на деякі сайти, коли шукала щось про цей факт, якусь інформацію. Їх насправді зовсім небагато. Ну, там якісь старіші сайти пишуть 25 штук по всій Італії, зважаючи на те, що я в першому факті казала, що 20 регіонів в Італії. Більш новіші пишуть, що їх 15. Але там є в основному діти із неблагополучних сімей, батьків яких позбавили прав, власне, бути батьками. І, ну, діти там є. Хоча, як підказує мені мій чоловік, що я тут засумувала дуже, він каже, що це зовсім не сумний факт, це хороший факт. Дітям є де жити, є хто, ті, хто про них дбають, все добре. Вони не живуть на вулиці, вони захищені. Але я хотіла розповісти ще про те, що в Італії у італійців декілька десятиліть, мабуть, існує така практика, щоб брати під опіку, ніби вдочеряти, всиновляти, правильно кажу ці слова, не знаю, дітей із Азії, або із Африки, або із Східної Європи. Ну, типу, і зараз йде така кампанія, що зверніть, у соцмережах я часто бачу, зустрічаю такі повідомлення, що дивіться, який сюрприз, ніби іронічні такі повідомлення, що зараз не обов'язково їхати в Конго, щоб всиновити дитину. Також в Італії є дитячі будинки. Інколи, мабуть, треба звертати увагу на те, що робиться у нас під носом, що відбувається, що лежить у нас під боком, що також не треба їхати далеко, щоб здобути щось нове. Я не знаю, ось такі були сьогодні факти. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Можливо, знаєте більше про діалекти, можливо, знаєте більше про регіони Італії, можливо, ви знаєте, якось стикалися із дитячими будинками або із питанням мафії, де я взагалі повний нуль. Буду рада усім вашим хорошим позитивним коментарям. Якщо вам сподобалося все ж таки це відео, то ставте йому лайк і підписуйтеся на канал, щоб дивитися ще більше нових цікавих відео. З вами була Оля, дуже скоро побачимося. Чао-чао!